Щойно розпочався чемпіонат України з футболу у новому форматі під назвою «Прем'єр-ліга», а вже стільки несподіванок. Після не досить вдалої гри у Луганську – дві дуже приємні перемоги, особливо у Києві. Але про це за декілька хвилин. А зараз про тих, без кого, на нашу думку, ці перемоги дуже тяжко було б здобути. Взагалі футбол, як і театр, кіно – це для зрителя. Да? І якщо говорити о харківських болельщиках, то тут, наверное, самые, как бы, чтобы не перехвалить, самые хорошие, лояльные, как бы, преданные, наверное, болельщики. Цих людей не зупиняє ані дощ, ані сніг, ані кілометри доріг в їх бажанні підтримати свою улюблену футбольну команду «Металіст». Знайомтесь, вони – фанати або ультрас. У нашому місті футбол любили завжди. Ще за часів Радянського Союзу стадіон був заповнений вщент. Але після розпаду СРСР активність уболівальників зменшилась, та й футбол переживав не найкращі часи. З плином часу інтерес до футболу знову зростав, а значить, зароджувався і фан-рух. Тож сьогодні вже просто неможливо уявити собі «Металіст» без відданих фанатів, кількість яких зростає кожного дня. Не лише самою чисельністю фанатів на стадіоні вимірюється любов до команди, але й якістю підтримки. Дійсно, під час матчів, причому як домашніх, так і виїзних, на фан-секторі розгортається справжнє шоу. Причому кожного разу фанати вигадують щось нове та незвичайне. Усі ультрас схожі між собою, але нас, харків'ян, багато що відрізняє. Як би не проходив матч і з яким би рахунком він не закінчився, фанати завжди залишаються з командою до кінця, до фінального свистка арбітра. Який би не був рахунок на табло, вони ніколи не відвернуться від команди, не кричатимуть ганьба. До речі, харків'яни – єдині вболівальники в Україні, які виголошують склад улюбленої команди. Тож успіх «Металіста» багато в чому залежить і від них. Та й самі футболісти, тренери зізнаються, що підтримка харків'ян дорого коштує. В тому сезоні, коли болельщики кричали «УЄФА», це мороз по кожі йшов, не тільки у тренерів, ну, у тренерів, хоч і Богдановича, якби ми опитні вже більш-менш, але ребята говорили, коли вони це слышали, ноги самі несли воротам суперника. Дійсно. Умеет болеть, ну и поддерживает нас так, как бы, так, как нам хочется. Мы растем вместе с ним. Минулого сезону харківські вболівальники ставили поістині рекорди відвідування виїзних матчів. Наприклад, на гру з «Нафтовиком» у місто Охтирка виїхало близько 1000 фанатів. Приблизно стільки ж у Донецьк на матч з «Шахтарем». І чи варто говорити, як це важливо для команди? І в тому, що команда завойовує 2 роки поспіль бронзові медалі. Плюс нашим болельщикам, которые, я считаю, и, наверное, вся команда лучшая, наверное, на Украине.